Вітаю! Це подкаст «Твоє моє ідентичність». Я Влада Недак. Сьогодні моя гостя Льоля Ланда, рестораторка. Ми поговоримо про те, як рецепти родин і поколінь уживають у сучасному Львові і чому кухня може бути способом зберегти себе та свою культуру. В мене народилась така думка «Кафе Єрусалим на єврейській землі». Розкажи історію створення назви. Як все почалось? Історія, можливо, буде не такою цікавою, як тобі уявляється. Коли ми відкривали Єрусалим, це було майже 18 років тому. Я взагалі цей заклад планувала як заклад на пам'ять про мого тата. Він помер дуже молодим, в нього було прізвище Рабінович, тобто прекрасний. І тато в мене був просто фантастичною людиною. І він так смачно готував, я тобі переказати не можу. Тобто просто неймовірно. І дуже хотілося цей заклад назвати у Рабіновича. Оце була моя така, ідея фікс. Але потім, порадившись з родиною, моя родина мене переконала, що це, можливо, не найкраща думка, тому що, все ж таки, єврейський заклад у Рабіновича, можна зіштовхнутися буде з антисемітизмом, і мало ли що зроблять. Але я відразу хочу сказати, що за 18 років, які існує Єрусалим, жодного разу ми не зустрічалися і не зіштовхувалися з проявами антисемітизму. Взагалі. Тому я думаю, що можна, напевно, було називати і так, як хотілося. Тому в нас були папірчики з варіантами. Був варіант, до речі, Лехаїм, був варіант Єрусалим, і я тобі третій вже не скажу, мені здається, чи Мазелтов, чи щось таке. І просто доля вибрала сама, і це Єрусалим. Але в цьому був тоді сенс, тому що коли ми відкрилися, ще були візи в Ізраїль. Пам'ятаєш цей період? Звісно. І це було класно, бо сидить хтось за столиком і там замовив день народження, дзвонить друзям, запрошує, каже: «Привіт, я тебе хочу запросити на день народження в Єрусалим». І я чую, каже: «Це кльово, дякую, але в мене візи немає». Знаєш, тобто це перша класна така штука, яка вийшла. А друге, це коли гості йдуть і прощаються, особливо іноземні гості, які знайомі з традицією євреїв. Коли ми прощаємося, можна завжди сказати, що «next year in Jerusalem», і це має знову ж таки дуже гарний зміст, тому що наступного року в Єрусалимі це як побажання на Рош ха-Шана. І з початку повномасштабного ми додаємо у вільному Києві. Нова така традиція, яка з'явилась у євреїв і американських, і ізраїльських. А розкажи більше про батька. Він був професійним кухарем? Ні в якому разі. Він просто був моїм татом. Скажи, ти думаєш, що в кожній єврейській родині особливо якось готували, чи це було виключення? Дивися, в нас в родині батька був культ їжі. Це було пов'язано з тим, що моя бабуся, його мама, вона пережила Голодомор. І я розумію, що цей відбиток був настільки, ми не можемо недооцінити цього впливу. І дуже важливо було те, що для неї було важливо те, що всі мають бути ситі. І все готувалося, дуже багато, щедро. Наприклад, якщо варився бульйон, то з цілого півдня. Тобто спіжарка має бути повна, всі мають бути ситі, щасливі. І я думаю, що це пов'язано з цим, в першу чергу. Трохи інакша історія родинна. В мене дуже класно готував дідусь, але його ідея була в тому, як це подається. Тобто він народився в родині, яка називалась містечковою. Тобто вони жили в пригороді Кривого Рогу. І от вони були простими євреями. І коли він потрапив в родину до своєї жінки з такої інтелігенції, і там були сервізи, його це дуже захопило. Тому ми завжди, якщо ми навіть з мамою приходили на перекус якийсь, то цей простий бутерброд, він подавався а-ля з бажанням
по такому гостинному тебе пригостити, і щоб це була класна подача. Я Або це просто зберегла. показати, що в мене є сервіс. А може, да, і всім користувалася. Це така Бо в історія. моєї бабусі стояв один сервіс, який витягався тільки на свята. Цікава історія, як ми з цим далі маємо справу. Ти знаєш, що в мене є шалена пристрасть до вінтажного антикварного посуду, і це захоплення перетворилося з просто захоплення на ще один проект «Львівський креденс», де ми з коліжанкою збираємо, виставляємо, і можна подивитися і купити антикварний вінтажний посуд. І вдома я користуюся всім. В мене є колекційні тарілки Вілруен Бош з оселедцями. Ну, тобто, я просто в захопленні, я цим користуюся. Але в мене нема, знаєш, цільних сервізів. Мені дуже подобається, коли всі тарілочки різні. Хоча 2 сервіза бабцін є, і маминої тітки Фіри в мене є, і вони зберігаються. Я тобі скажу, що ми їх привозимо сюди, коли робимо якісь звані вечері. Скажи, будь ласка, за ці 18 років, чи змінився концепт кафе «Єрусалим»? Коли ми відкривалися, по-перше, я не мала такого досвіду. Тобто я з ресторанної родини, але досвіду власного я не мала. Мені дуже допомагала мама, бо мама вже мала величезний бекграунд ресторанного бізнесу. Але в мами не був бізнес не був вузьконаправленим. Це був ресторан. Ресторан, в якому готували все: і солянку збірну м'ясну, і котлети зі свинини, і жульєн. Ну, тобто, 91-й рік, знаєш, тоді був. Готували все. І коли ми відкрилися, я на прикладі вин тобі розкажу. В нас були вина Чилі, Аргентина, Франція, Італія, тобто будь-що. А з часом концепт вималювався, і, напевно, за років 7 я зрозуміла, що вина в нас мають бути ізраїльські і українські. Ну, бо це концепт, і він має обмальовуватися. І їжа має бути сефардська і ашкеназька. Ну, тобто не може бути вареників в меню, можуть бути креплах. Або, я тобі скажу, дуже люблю крейплах. Тут, знаєш, правильно і так, насправді, але я пам'ятаю, я десь писала якусь статтю, і мене ж, звісно, закидали всім, чим можна, бо всі мовознавців просто дуже багато. Якщо ти можеш сформулювати інакше, сефардська і ашкеназька кухня, на що вона схожа? Добре. По-перше, кухня ашкеназька – це кухня євреїв, які жили на території Східної Європи. І вона має смак меду і чорного перцю. Це моє враження від цієї кухні, це кухня моєї бабці. Це так, як готували в нас вдома. Оце ашкеназька кухня, і це ті смаки, якими я дуже пишаюся, і те, що ми намагаємося передати тут. Тому що, коли гості приходять в Єрусалим, я вважаю, знаєш, це така наша місія – познайомити в найприємніший, в найкращий спосіб через їжу людей з традиціями, смаками євреїв Ашкеназі. Сефарди – це іспанські євреї, які тікали від інквізиції, і вони, коли їхали на землю обітованну, вони привезли з собою яскраві насичені смаки спецій, всю середземноморську кухню, і це так само мало вплив на сучасну кухню Ізраїля. Тому ми готуємо трошки ізраїльської кухні, трошки сефардської кухні, і основна все ж таки в нас складова – це кухня Ашкеназі. В твоїх дослідженнях, спостереженнях, чи ти бачила перетин української і єврейської кухні? Ну, дивися, я живу у Львові, а у Львові ми називаємо, знаєш, тут кухня галицька вавилонська кухня, бо дуже складно, особливо в нас в регіоні, зрозуміти, де закінчується польська, починається єврейська, вливається українська, а ще між цим є грецька, вірменська, розумієш? Тобто дуже-дуже багато кухонь зливається вкупу. І багато страв мають такі перетини. Але найяскравішим прикладом саме галицько-єврейської кухні можна вважати цвіклі. Знаєш, що це таке? Або річки з хроном. Знаєш, що таке? Ось це і є цвіклі. Історія дуже цікава, тому що за часів Австро-Угорщини було дуже популярно тоді їсти відварну яловичину, а до неї подавали певну присмачку, і це був хрін зі сметаною. Євреї жили поруч, майже на сусідній вулиці, їм теж хотілося чогось присмачити відварну яловичину. Адже її
їсти можна, а от мішати м'ясне з молочним правила кашруту забороняють. Просто натертий хрін – це не дуже вдала ідея, тому що він стає сірого кольору, має насичений неприємний запах, і почали експериментувати. Спочатку додавали буквально сік бурячка, а вже з часом зрозуміли, що можна додати взагалі буряк, і таким чином в нас народжуються цвіклі. Я їх вважаю просто прапором галицької єврейської кухні. Я завжди вважала, що це виключно українське надбання. Я тобі скажу, що будь-яку національність, яку ти не запитаєш, всі будуть казати, що це їхня страва. Так що... Тому що є записи від 16 століття і перший задокументований перепис цвіклів. Стосовно рецептів, ти їх сама відшукуєш. Як формується на сьогодні твоє меню? Якірні страви – це родинні страви в будь-якому разі. Гефілте фіш – це рецепт. Зараз я спробую пояснити, це сімейне дерево. В моєї мами є рідний брат Рома. В Роми є дружина Світлана. В Світлани була мама. І от ми готуємо рибу за рецептом Свєтиної мами. В мене навіть дотепер є перепис від руки, де написано там чайна ложка перцю, пів чайної ложки солі, 2. В тебе теж такі є? Слухай, я тобі привезла показати, так, це коржики Закарпаття, я не знаю, чому дідусь, знаєш такі назви, борщ український, тобто був такий борщ єврейський, а був борщ український, а от саме... тут ми з тобою поговоримо за борщ єврейський, бо мене завжди питають, який це єврейський борщ. І от є саме про рибу, оці написні, і маєш і тут прям оці слої. Як це розмальовано, тому бурячки, де можна я подивлюся? Да, звісно. Дозволь. Я тобі показую, розповідаю, риба фарширована, і буряк, все майже як в нас, прекрасно. Риба, кості, бачиш? А в мене в переписі ми мелимо рибу разом з кістками, а вниз складаємо плавці, от таке, знаєш. Дуже цікаво, що я особисто навчилась відділяти м'ясо риби від шкіри завдяки моїй свекрові українського походження. Але ти цілу, так? Яка народилась на Херсонщині, яка жила біля Каховки, за якою ми зараз сумуємо. Але як вона що, каже, рибний край. Вона казала, я народилась на воді. Тобто для неї посікти рибу, тобто я ніколи не розуміла, що це значить посікти, а отакі маленькі надрізи зробити і її прожарити, щоб кістка пропеклася, щоб вона була ось така маленька ця рибка. Тому в мене таке зараз цікаве поєднання єврейської кухні, і в мене, на жаль, не залишилось нікого, де б я могла розпитати і якісь деталі для себе прояснити. Але вже є ось такі вкраплення української культури, які для мене дуже цікаві. Я тобі скажу, що я тільки з часом, напевно, років 5 тому зрозуміла, що я могла би розпитати набагато більше. Я не цікавилася історією тоді, коли мала би це робити. Не цікавилася родинними рецептами. Але ти зазначила, що я прям собі відмітила, як цікаво, що це сестри, брата, тітка, і оце рецепт її риби. Так, бо вона робила фантастично гефілте фіш. Я просто пам'ятаю, це була така, просто фест, смачна страва на кожне свято. А що ще з таких сімейних рецептів, як ти сказала, класний вислів, якорні страви? Якірні страви. Я це запам'ятаю. Страви – це страви, які тримають ресторан, і основні. Гефілте фіш, потім форшмаки, звісно. Це в нас взагалі така славнозвісна страва. Ми називаємо це форшмаки за дорого. А що має бути за дешево, правда? І в нас є 3 види асорті з 3 видів форшмаків. Всі різні, один міняється в сезон, а 2 завжди незмінні. Потім в нас є Eisig Fleisch. Це взагалі така, я кажу, дуже освітня страва. Подаємо з кашею варнічкіс, що теж дуже незвично, особливо. Ти розумієш, про які страви я говорю, правда? Бо ти їх коштувала в мене. Да. Eisig Fleisch – це кисло-солодка яловичина, яка готується з величезною кількістю корнеплодів. Розказувати відразу тобі зараз про суть? Слухай, це була улюблена страва мого дідуся. Чи ти голодна дуже? Я до чого. Ні, я все добре, але давай поділимось, тому що мені здається, знаєш, відчути і сказати, ми щось схоже готували в родині, або можливо. Десь я куштувала. Родини були досить великі, і треба було з чогось невеликого нагодувати 12-13
12 дітей, наприклад, можливо, і 5-6, але в кожного було по-різному. Тому оце додавання великої кількості моркви, цибулі, є загущення соусів, оце все присутнє, щоб було ситніше. Кисло-солодка яловичина або Asic Flage. Ми беремо яловичину, тушкуємо моркву з цибулею, додаємо мед і чорний перець, а потім ріжемо шматочками яловичину. За рахунок цього, що вже є в страві мед, він береться з коринкою і тушкується десь 4 години, і м'ясо не розлазиться в нас, знаєш, на шматочки. Потім до соусу додаються, залежно від регіону, фрукти. Це може бути вишня, це може бути абрикоси, якщо це Миколаївщина, можуть бути сливки. А соус загущується шкірочками темного хліба, сухариками, а смаки додають медові пряники. Чому їх додавали? Тому що, знаєш, приємно з розумною людиною говорити, сама питання задаю, сама на нього відповідаю. Спеції коштували дорого, продавалися в аптеці. Але так само в аптеці можна було купити медовий пряник. Імбирний, його ще називали. Можна було купити пряник. Він, по-перше, міг лежати рік, він з ним не псується, якщо він сухий. Дотерти трохи до страви, а так як він насичений різними спеціями, кардамоном, цинамоном, це нам додавало страві ароматики. І тому в багатьох єврейських рецептах можна побачити як додавання пряника. І ось таке в нас страва виходить, це кисло-солодка яловичина, багато соусу, небагато м'яса, але соус такий смачний, що ми це називаємо тут Asic Flage для персоналу. Знаєш, береш пюрешечку, береш трошки соусу, і це дуже-дуже смачно. А каша варнічкіс – це взагалі легендарна штука. Це макарони з гречкою, які смажаться на курячих шкварках, подається переважно з хрусткою цибулькою. Кашу варнічкіс можна в Україні скуштувати в Єрусалимі. А щоб скуштувати ще десь, напевно, вам доведеться їхати в Нью-Йорк, щоб спробувати в якомусь гарному єврейському дейлі. В минулому році New York Times публікував мій перепис каші варнічкіс. Я дуже цим пишаюся, бо мені приємна та цікавість саме до традицій наших. Розкажу тобі юмористичну історію. Я на другому курсі привела в гості своїх 2 одногрупниць до дідуся, і він готував саме цю кашу. І на його ідея була здивувати дівчат. Дівчата мені потім сказали, це він що, позбирав всі залишки і нам піджарив, каже, цікаво, але б ми таки могли б в гуртожитку точно приготувати. І я не знала, що відповісти. Так, трохи мені було сумно за дідуся, я знала, що в нього є ідея до кожного проєкту. Тобто, якщо він готував і приймав гостей, то це було саме так. А зараз, знаєш, я сподіваюся, що побачивши цей подкаст, ми отримаємо відповідь, чому саме в такому складі була подана ця каша. Насправді це не просто так, тому що мішали вуглеводи з вуглеводами. Ми можемо це поєднання побачити в різних регіонах, в різних варіаціях. Наприклад, Буковина. В них є традиційний єврейський штрудель, який називається маїна. Дуже цікава штука, тому що штрудель єврейський, традиційний весільний, став майже обрядовою християнською стравою, тому що без нього не обходиться на Буковині жодне весілля. Це, по суті, штрудель з макаронами. Тобто, знову поєднання вуглеводів з вуглеводами. Дуже цікаво. Що робить рецепт єврейським? В мене чудова відповідь на це. Якщо якусь страву довго готують в єврейській родині, вона автоматично стає єврейською. А якщо не в єврейській родині? Тоді не можу тобі дати відповідь на це питання, я ще не придумала. Ти схиляєшся до чого? Зберігати основу основ? Чи як в мультфільмі «Рататуй», що ти робиш? Ти змінюєш рецепт. Як ти можеш змінювати рецепт? Дивися, ми не можемо... Це дуже класне запитання, тому що я з цим працюю майже кожен день. Я працюю зі спадщиною і дуже цим пишаюся. І я дуже пишаюся тим, що те, що ми працюємо зі спадщиною, визнають в світі. Наприклад, у нас є відзнака European Culinary Heritage. Саме за те, як ми працюємо з спадщиною. Тобто ми зберігаємо основу основ, але робимо це в сучасних інтерпретаціях за допомогою новітніх технологій. Наприклад, знаєш, є така страва хелзель. Шийки фаршировані курячі. Отже, страва стара, бабці наші робили. Брали шию курячу, пхали туди цибулю, борошно, курячий зир, зашивали зверху знизу і варили в бульйоні, потім їли це вареним. От як ти собі уявляєш, щоб в ресторані цю страву би хтось їв, варений курячий жир?
Важко. Важко. Тому нам треба працювати з цією стравою. І я, до речі, про це розповідала на Ukrainian Gastro Show, як на прикладі шийки, як працювати зі спадщиною. Курей з шиями бачила? Майже ні. Оце От, і теж тут проблема. історія. І це проблема. Тобто ми замовляємо в постачальника шкіру курячу, вибираємо цілі прямокутні, начинку готуємо за принципом цибуля, жир, борошно, але додаємо трошки, знаєш, ми не з такої родини, ми з багатої, трошки сердечка, трошки печінки, формуємо шийку в папільотку, в пергамент і ставимо в пар-конвектомат на пару. Тобто ми не варимо в бульйоні, ми під парою готуємо. А коли приходить клієнт, ми ставимо це під гриль і запікаємо. А шия сама по собі жирна, вона стає хрустка, от зараз я захочу їсти, знаєш, вона стає хрустка, дуже гарна, знаєш, така підпечена, а це те, що зараз гість дуже любить. Поєднуємо це з ніжним квасолевим пюре, додаємо ізраїльського схугу і гарно балансуємо цю страву. І виходить просто супер історія. От я тобі на прикладі пояснила, як працювати зі спадщиною в сучасної інтерпретації. Коли я купую домашню курку, я згадую завжди дідуся, який мені розповідав, що треба взяти більше, і отак каже, по декольте. Обрізаєш кури по декольте, так. щоб більше була ця Бабця шия. моя ще 2 крила залишала. В якому віці в тебе з'явилась єврейська громада? Мені було, напевно, 17 років. І мене запросили в єврейський клуб «Сахнут». Ну, тобто я попала в «Сахнут» в зрілому віці, і я відкрила для себе цілий світ. Я, по-перше, ніколи не розуміла, знаєш, ну, тобто зі мною єврейський клуб спрацював на 100%. Знаєш, це знайомство, сплачення, пробудження єврейського самопізнання, знаєш, все по методичці. І це було кльово. Потім з часом я стала мадріхом в Сахнуті, і дуже мені це подобалось. Поясню, мадріх – це людина, яка організатор молодшого покоління, да? Такий, ну, не хочеться порівняти з вважатим, ну, тобто це але ні, але... але це ти отримуєш якийсь певний досвід і займаєшся з дітьми, підлітками, молодшими ведеш за тебе. якісь свої проекти. Я їздила від Сахнуту в Ізраїль, вивчала Шоа, потім проводила заняття, їздила на Тагліт від Сахнуту, ну, тобто... Чи змогла ти реалізувати себе з кулінарними проєктами в громаді? Ні. Ну, тобто мене, коли, знову ж таки, раніше, коли влаштовували якісь свята єврейські, завжди замовляли в нас якусь їжу дуже традиційну. Зараз не замовляють, можливо, це пов'язано з відсутністю бюджетів. Ну, тобто ми влаштовували майстер-класи благочинні, тобто ми приймали бабусь, є декілька, але не хеседом єдиним. Розумієш, є багато єврейських організацій у Львові, окрім хеседа, які дотепер з нами співпрацюють, і ми радо приймаємо наших бабусь. Є чудовий проект «Зрілість як благословення», є чудові волонтерські програми єврейські, є організація «Платформа трансформації», є Кешер, який до нас приходить, Джоін до нас приїжджає. Ну, тобто, приїжджають з Гілелем, взагалі в мене чудові стосунки склалися, я їздила до них, вони приїжджали до мене. Ну, тобто, якщо до мене звертаються, ніколи не відмовляю. Ну, тобто, зустрітися, розказати, дайте щось попробувати, це ж прикольно. Я теж покоління, яке громаду отримала... Через Сахнут? Ні, не через Сахнут. Я маю на увазі віковий такий проміжок, але мені було років 12, і в мене був такий активний дідусь, який розпочинав будувати якісь, тобто були гуманітарні проекти, а він будував, знаєш, вже такі сучасні підходи, і отримавши запрошення на перший жіночий молодіжний ретріт, він сказав, слухай, я поїхати точно не можу, але тобі варто спробувати. І знаєш, мене от здивувало відчуття, наскільки єврейська традиція, вона не про минуле, а що вона існує сьогодні. Це було дійсно відкриття. Тому що в родині, окрім
ну, я це називаю майси, такі згадки, історії, які вже я зараз трохи трансформую своїм дітям, не було нічого. Тобто не було ані шабату, ні було святкувань свят. В тебе... В нас теж нічого не було, але це було пов'язано, я думаю, з часами, з тим, що був Радянський Союз. Дідусь в мене був в партії. І тому я думаю, що це пов'язано з цим. І я дуже довго не знала взагалі, що родина єврейська. Це якось просто навіть не обговорювалося. Хоча дідусь мій говорив трошки на їдиш. Надихаюсь, що ніколи не було такої тайни. Тобто маєш питання, є відповідь. Навіть іноді мені здавалося, що він на мене складне таке щось навалював, і я думала, нащо і як я це зараз з цим буду справлятись? Я зараз думаю, що, можливо, я питань не задавала. Тобто жила собі своє прекрасне дитяче життя, і дякую за це батькам і бабусі з дідусем, що можна було не задавати ніяких питань. Я пам'ятаю, навіть коли я дізналася, що я єврейка, коли прийшли робити перепис населення, і бабуся сказала, що в мене тато єврей. Розумію? Тобто, відповідаючи на питання, вона там сказала єврей, і я пам'ятаю, що для мене це було здивування. Бо про євреїв розповідали завжди в школі тільки, якісь не дуже добрі історії. От цікаво, що я розпочала якось відвідувати громаду, і мені здавалося, що я, по моїм відчуттям сьогодні, я якісь традиції зберігаю. Тобто для себе я роблю речі, і я не знаю, чи можна за цими ознаками назвати мене, що я нерелігійна єврейка. Як в тебе з цим складається відносини? В мене складаються відносини з цим так. По-перше, я вважаю, що єврей – це або єврейка – це лише ті люди, які сповідують іудаїзм, в кого мама єврейка. Тобто, відповідно до моїх визначень, я не єврейка, тому що я не сповідую іудаїзм. І в мама мене наполовину, в мене тато єврей на 100%, а в мама 50/50. Дідусь в мене єврей, а бабця в мене з Астрахані. Одна в мене єдина бабця, не єврейка, саме та, яка потрібна для галахи. Тобто, відповідно до закону про галаху, я росіянка виходжу, так? Йошкін кот. Я українська єврейка. Я галицька єврейка. Крапка. Це гарне питання. Як ми себе сьогодні відчуваємо, як ми себе називаємо, наскільки дійсно впливає. Ти знаєш, якби ти не задала питання, тепер я буду мордувати. Але бабуся в мене була офігенна. Просто вона тримала всю цю єврейську родину отак в руках, ти розумієш, всіми керувала, і її обожнювали всі. Вона була фантастична жінка. Вона, до речі, була першою неєврейською жінкою в єврейській великій родині мого дідуся. Її довго не приймали, а потім в дідуся було 3 сестри, одна померла, здається, маленькою, значить 2, тьотя Фіра і тьотя Сара. І вони поїхали тоді до старшої сестри в гості, і вони познайомились, і старша сестра сказала, що нормальна жінка, що ви від неї хочете відчепитися. Я знаю, що тоді вже був в них перший син. Як проявлялося взагалі, це не приймали? Не спілкувались, не запрошували в гості, ігнорували, бо дідова сестра рідна, вона жила у Львові, тьотя Фіра. І вони жили на вуличках недалеко. Тобто мої бабуся з дідусем жили буквально тут вище на вулиці, а Фіра, там, я не знаю, через 3 вулиці. Слухай, така схожа історія, тому що родина мого дідуся, вони Котляревські, Верховські, і родина моєї бабусі Ермани, вони приїхали, дідусь, це прадід мій, він був першим головним інженером, те, що називалось Криворожсталь, зараз це ArcelorMittal, і він приїхав за призначенням, така інтелігенція, з роялем, з такою спадщиною, з культурною спадщиною. До речі, вони говорили на ідиші постійно. І теж жили поруч, недалеко. І мій дідусь сказав, що він прийшов в прийми в цю родину, але дуже з великою подякою. Він завжди дякував. От скільки він каже, я всьому навчився в цій родині. Я взяв максимально від цієї родини. Я зміг поєднати 2 ось такі культури, такої містечкової. Слухай, ти нагадала мені історію, бо мій дідусь завжди жартував татовий тато.
ну, тобто не Ланда, а ті, що Рабіновичі. Він коли женився на бабусі, на бабусю мою звали Сара, коли він на ній женився, він завжди казав, що він взяв бабусю в дружини, а в придане взяв її маму. Якщо казати про сучасний світ, і я знаю, що в тебе 2 доньки, як ти думаєш, не знаю, чи ви спілкуєтесь на ці теми, як вони себе відчувають, як вони себе ідентифікують? Ну, старша дочка ідентифікує себе як єврейська дівчина. Ну, тобто вона з цим вирішила, і все в неї складається так, як вона хоче. Молодша, мені здається, визначається, тому що ми сміялися, в нас у Львові молодша ходила вчитися в католицьку школу. І ми дуже сміялися, що кожна порядна єврейська дитина має повчитись в католицькій школі. І коли нас туди приймали, це було дуже смішно. Вони кажуть, а вас не бентежить, що в нас школа католицька? Я кажу, вас не бентежить, що я єврейка? Він каже, ні. Ну, кажу, чого мене має бентежити? Бо школа просто була відразу біля дому, знаєш, через стінку. І це було, ну як можна було обрати іншою? І взагалі прекрасно, вона така дуже-дуже класна була для дітей. Ну, в общем, тому це питання сприйняття. Ким вона має росте. Наразі, я думаю, що вона не ідентифікує себе з релігійною якоюсь течією, але коли вона виросте, вона зробить свій вибір, і ми його приймемо. Дівчата взагалі відвідували, от як ти свого часу, громаду, чи вони були, є активні? Соня так, вона навіть їздила декілька разів в табори, їздила в Сарваш, їй пощастило, і колись, я не знаю, чи знаєш ти Дашу Привалка? Так, звісно. Та Даша робила джеспорт колись, і я Даші буду вдячна завжди, бо це був перший Сонін табір, і Соня там відкрилася абсолютно, ну, відкрилася, от відкрилася крапка, чи відкрилася знак оклику. Це було дуже круто, в нас дитина після табору приїхала абсолютно іншою, щасливою, творчою і натхненною, і ще й з єврейським самопізнанням. Ну, тобто, це було дуже-дуже круто. Мені здається, в цьому є такий шарм єврейських саме і таборів. Шарм єврейських таборів. Не називаючи свою колегу, але я точно знаю, всі згадають, яка казала, я певна, що моя старша донька втратила цноту в єврейському саме таборі. І я щаслива, бо там були тільки виключно єврейські хлопці. І ми казали, серйозно, ти щаслива за те? Вона каже, добре, що це відбулося саме там. Ну, це таке, знаєш, дуже спірне. Я тобі скажу, що табори, вони дуже було кльове місце, тому що там ти міг змогу познайомитися з величезною кількістю людей. З різних міст, з різних країн, дізнатися щось нове. Я не впевнена, чи в наші часи ще якісь організації влаштовували такі табори. Але нам, мені здається, дуже пощастило, що ми мали змогу відвідувати табори Сахнут, хто там ще, почекай, Бейтар, Кідма, всі щось робили. Всі робили, і це, звісно, можна було спланувати, знаєш, декілька змін і потрапити в різні організації. А ще можна було поїхати працювати, якщо ти був мадріхом. Але ми говоримо про інше, про те, що всі ці табори, чому вони були такі кльові? Тому що це організував Сахнут, мета якого була показати, як кльово в Ізраїлі, щоб ми їхали все ж таки на програму села, так, на будь-які, щоб ми виїжджали, тому що будь-яка молодь для Ізраїля це була як свіжа кров, правда? Так само Кідма і Бейтар, це для контексту, це 2 партії, партійні такі табори, які відразу вже молодь тут готували або до того, що вони приймають праву сторону, коли приїжджають в Ізраїлі, або ліву. Тому все працювало, знаєш, це так всі табори були ідеологічні. 100%. Дідусь завжди казав, так, 2 рази ти з'їздила, на 3-й ти маєш переїжджати в Ізраїль. Я подумала, що всі намагаються зараз там, після тривалого досвіду ресторанного написати книгу. Це історія про тебе? Вбийте мене. Значить, є дуже багато видавництв, які до мене звертаються. Наразі я з видавництвом вже давно домовилася і обрала, з яким би я хотіла працювати. Книга в мене в макеті, в такому, знаєш, я це називаю, в мене файл називається «Схема». Угу. Схема, і там я позбирала всі рецепти, але я не можу сісти і написати.
От вбий мене. От я не знаю чому. Тобто, і ще в мене є дома ватман великий, де в мене все розкреслено, знаєш, які будуть розділи книги, які рецепти війдуть. Тобто, от схема є на ватмані і в Google Доці. Поки вона не сформувалась. Це виключно єврейські рецепти. Це будуть рецепти моєї родини або ті, які готую я. Отже, це будуть єврейські рецепти. Але це буде не просто книга рецептів, це буде книга історій. Можливо, якщо я колись це зроблю. От саме було питання. Це більше про те, щоб ти хотіла залишити, чи це просто тому, що це певний етап? Це взагалі, мені здається, не про ресторан історія. Це історія саме про історію. Просто розкажу історію, яка буде в книзі, і вона вже написана, і вона там точно буде. Коли ми зустрічалися з моїм чоловіком, тільки зустрічалися, тобто зараз я тобі скажу, це Новий рік, отже, зустрічалися ми десь півроку. Нас запросили до моєї тітки на Новий рік. І я зазвичай приносила гефілте фіш. На всіх. Тобто це мало бути 12 кусків. 12 кусків – це виходить з 2 кілограмів коропа. Тобто це 2 або 3 коропа, залежно від розміру. Значить, Сергій погодився мені допомогти. А тут електрична м'ясорубка накрилася. І ми крутили ручною бабусиною м'ясорубкою. Тобто потім я формувала рибу, обсмажувала, вона тушкувалась 4 години. Потім вночі я вставала по будильнику, її розливала. Ми прийшли в гості, принесли цю тацю з рибою, поставили її на стіл. Риба зникла зі стола буквально в першу хвилину. Сергій так сидить, дивиться, каже: а вони знають, як її взагалі готувати? Тобто це ось такі історії я би хотіла, щоб були в книзі, окрім рецептів. Я зберігаю рецепти, я їх формую в такий рукописний текст, як це робила моя мама. І в мене більше ідея зробити до цього малюнки. Тобто мені хочеться, от дідусь в мене, я тобі показувала, що він промальовував постановочні такі навіть там фрази є «приятного апетита», ще. То для мене от хочеться зробити таку, знаєш, книгу, яка поєднає мої спогади, сімейні рецепти і родинні рецепти мого чоловіка. От свекрові, які передаються. Я з радістю придбаю таку книгу і поставлю її в колекцію Єрусалим. Я бачила гагаду проєкту Кешер, дуже приємно. Підскажи, будь ласка, чи ти робиш якісь на єврейські циклічні свята окремі блюда? Звісно, це ж має бути. Я за все більше люблю на Хануку меню, тому що ми заводимо латкіси, ми заводимо пампухи, сувганійот, ми заводимо всяке таке смажене, шкідливо, недобре. В постійному меню такого немає, але це знову ж таки можливість показати і виразитися. Наприклад, латкіс ми робимо 3 види латкіс: і бурякові з бринзою, і з цукіні, і картопляні з яблуком подаємо це на лабне, на крем-сирі з лососем гравлакс, і робимо це, знаєш, таким вже більш сучасним. А сувганійот ми робимо з ікрою. Клас. Дуже подобається просто ідея пампухів не з солодкою начинкою, а з ікрою. Ти колись пробувала пекти мацу? Ні, ніколи в житті. Але в мене є, знаєш, така скалка, щоб робити мацу. Мацу, я знаю телефон мацепекарні, я замовляю, і вона прекрасна. Так само, як піти, я відразу кажу, ми ніколи самі не печемо, в нас дуже маленька кухня. Ми замовляємо в Одесі в пекарні Бродського, і вони чудові печуть піти. І це, нехай це буде їм реклама, бо вони молодці. І вони подорожують з Одеси у Львів? Так. Раз на тиждень до нас приїжджає великий пакунок піт. Кішка в кафе, чи ти за, чи проти? Абсолютно за. В мене собака в кафе завжди була, тому... Найбільше задоволення після важкого дня – це борщ чи келих вина? Стейк. Шабат. У колі друзів чи дома з тишею? Дома з тишею. Хала. Купити чи пекти самій? Дочка в мене пече офігенні хали. Єврейство – це релігія, це стиль життя чи сімейна історія? Для мене, напевно, сімейна історія. Якщо Єрусалим – це місце, страва чи стан душі? Це кафе. Страва дитинства, яку ти досі любиш? Бульйон з мацою. Хто його готував? Бабуся. Цибулевий пиріг чи фаршмак? Стейк. Коли ти вперше відчула, що
Єврейська ідентичність це щось особливе. 18 років. Що ти взяла із родинної традиції у власну сім'ю? Безумовну любов до своєї сім'ї. Що ти завжди береш з собою в подорож, окрім паспорта? Гроші. Твоя улюблена фраза. Смачного. Льоля, дуже тобі вдячна за твою щирість, за глибинне. Я по відчуттям дуже відчуваю, що глибинне знання своєї родини, повагу і любов до неї, нехай воно передається нашим слухачам і глядачам. А я вдячна за довіру і шалено тішусь, що ви приїхали до Львова і завітали в Єрусалим. Тож наступного року в Єрусалимі. Наступного року в Єрусалимі. Дякую.